чи заборонити. Антимонопольний комітет Львівщини звернувся до львівської мерії із рекомендацією скасувати заборону на продаж алкоголю у нічний час. Аргументація наступна. Рішення міської влади про обмеження продажу має ознаки порушення. Адже виконком ратуші встановив, цитую, непередбачені законами України заборони та обмежив самостійність підприємств. Нагадаю, що рішення про заборону продажу алкоголю із 22-ї вечора до 10-ї ранку у мерії прийняли ще у вересні 2010 року. Якщо впродовж 3 місяців міськрада не відреагує на рекомендації, то антимонопольний комітет звертатиметься до суду. Ми повинні розуміти, що взагалі всі питання, які стосуються взагалі алкоголю, спиртів, виробництва, торгівлі, його продажу, відносяться до виключної компетенції Кабінету міністрів України. Орган місцевого самоврядування не має компетенції встановлювати такі обмеження. І, в принципі, з однієї сторони, це є законна вимога антимонопольного комітету скасувати такі ухвали, оскільки вони створюють не зовсім законні обмеження для підприємців. Тож наші журналісти поцікавилися думкою пересічних містян, як вони ставляться до скасування заборони продажу алкоголю після 22-ї години. Не можна, категорично заборонено. Після 10-ї не можна продавати, тому що молодь багато спивається, але є такі магазини, які продають. Я взагалі його ввела в сухий закон, навіть взагалі продаж. Я би взагалі сказала, щоб його не продавали, не то, що до 10-ї, тому що дуже багато людей, які п'ющик, а так би, якби якийсь оприділений час, і може би більше купляли, менше випили тої горілки. Я навіть не знаю. Мені здається, зачем після 10-ї, щоб що, напивалися і били все, то і так в центрі того всього вистачає. По суті, це залежить від ситуації. Якщо, наприклад, таке свято, то мені здається, що краще, коли воно не після 10-ї. А от коли вже звичайний день, там, то можливо краще, щоб продавали не після. Мені здається, що просто треба зробити якісь винятки із правил. Ви знаєте, хто схоче, то він так собі знайде, де це придбати. Ну, але якщо більшості проголосують депутати, то так вони і рішать. Ну, що нашу думку хтось слухає. Вони що, здуріли? Ну. Чи вони напилися чогось такого, що невідомо, хто їм і що продає, якісь сурогати чи ще щось? Та хто таке може зробити? Зняти заборону на алкоголь? Хай застреляться. А як ні, то прийдуть, я їх покараю. Я їм відрубаю то, чим вони не думають. Хай краще вони думають.